Стрижавська багатопрофільна міжобласна лікарня при виправній колонії номер 81 – єдина в Україні, де проводять ендокринологічні та офтальмологічні операції ув'язненим. У 2012 році лише заміну кришталика ока тут проведуть 200 пацієнтам. В яких умовах проходять хірургічні втручання – за ґратами – бачили і наші кореспонденти. Перед операцією лікар-офтальмолог Микола Вишневський оглядає пацієнта. Діагноз ув'язненого Юрія Ільченко – катаракта. Відбуваючи свій термін у харківській колонії суворого режиму, чоловік почав втрачати зір на лівому оці. Почувши від співкамерників про те, що в Стрижавському медичному закладі при виправній колонії лікують подібні захворювання, наважився на операцію. Катаракта мені вже в стадії перезрівшого приїхав. Находясь в колонії, я услышав от осужденных, що здесь появился хороший врач, который практик своей работе и с душой относится к операции. Делая операцию, улаживает частицу своей души, чтобы вернуть людям зрение. Приїхав чоловік туди, к нам в колонію, которому він делал операцию. Он видит так внимание. Вот и я решил поехать сюда. Пошел в медицинскую часть, попросил врача, щоб вони зробили запрос і сюди мене направили. За словами Миколи Вишневського, йому щоденно доводиться проводити від однієї до чотирьох подібних операцій. Тож все відпрацьовано до найменших дрібниць. Пацієнту вкололи місцевий наркоз, він був при тямі, але болю не відчував. Операція безкоштовна. Жорсткий кришталик, який вживлюють ув'язненому, також. Кришталики вітчизняного та невітчизняного виробництва. Вони, закупочна їх ціна від 150 до 180 гривень. В наявній кількості ми закупили на 2012 рік 200 кришталиків. Це повністю задовольняє всі потреби лікарні на протязі року поточно. Операція тривала приблизно півгодини. За словами лікаря-офтальмолога, все пройшло успішно. Зір до пацієнта повернеться на 60-80%. Це жорсткий кришталик, силою 21 діоптрія. Імплантований замість видаленого кришталика. Дуже хороший, нормальний, по оптичним свойствам, хорошо буде видно. Вже через 15 хвилин після хірургічного втручання засудженого перевели у післяопераційну. Повністю одужавши, він повернеться до Харківської виправної колонії.